В озері у Ріо-де-Жанейро загинули тонни риби. За підрахунками місцевого біолога Маріо Москалетті, у водойомі здохло близько 10 тонн теляпій – риб з ряду оконоподібних. Озеро розташоване поряд зі спорткомплексом, збудованим до панамериканських ігор 2007 року. Причина, на думку біолога, у тому, що в озеро потрапили неочищені стічні води. Міська влада вважає, що риба виздихала через дощову воду, але до озера підведені лише каналізаційні труби. Обіцяли збудувати очисні споруди, але досі нічого не зроблено. Раніше Баркальо часто рибалив саме в цьому озері і пригадує, що до будівництва спорткомплексу вода в озері була кришталево чистою.